Виявлення осіб, причетних до незаконного обігу зброї, протидія економічній злочинності та наркоманії, забезпечення безпеки дорожнього руху та громадського порядку. Над цим працювали силовики Хмельниччини у 2015 році. Серед найбільших інновацій – об'єднання функцій патрульної та дорожньо-патрульної поліції. Як результат, Хмельницький став 8-м обласним центром України, де з'явилися силовики нової генерації. У чорній на кшталт американської формі, з нагрудними камерами та на новеньких «Тойотах» з постійно увімкненими проблисковими маячками. Позитивні відгуки як в соцмережах, так і ми бачимо на вулицях, відмічається майже вдвічі менше дорожньо-транспортних пригод, особливо смертельними наслідками, а також такі дрібні правопорушення, як паркування та інші. Разом з цим у лавах правоохоронців триває очищення. Після перевірки майнового та фінансового стану звільнили 6 працівників органів внутрішніх справ. Ще 12 втратили роботу через низький професіоналізм і майже 800 притягнули до дисциплінарної відповідальності. Відбулася і зміна у керівному складі поліції області. За результатами перших 100 днів і за результатами оперативно-службової діяльності ми перезагрузили керівний особовий склад і сьогодні нас десь до 7-8 чоловік, які не витримали ритму працювати в нових умовах. За показником розкриття правопорушень, Хмельниччина третя в Україні. Втім, залишаються і нерозкриті злочини, серед яких і найрезонансніший – навмисне вбивство нетішинської журналістки Ольги Мороз. Через цю подію Хмельниччина навіть потрапила до російських новин, а справа наразі знаходиться на контролі у Міністерстві внутрішніх справ. Це вбивство журналістки Мороз залишається нерозкритим. Вбивство на сьогодні залишається місто Кам'янець-Подільськ, Шепетівка, і тяжкі тілесні ушкодження також в місті Кам'янець-Подільському, які викликають великий суспільний резонанс, над яким ми з вами спільно працюємо. Справжнім тестом для правоохоронців став і пошук в'язнів-втікачів. До розшуку залучали навіть гелікоптер. Проте ініціатора втечі Романа Гадзіну вдалося вирахувати лише за 3 місяці після інциденту.